Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У Чорткові оголосили 2 дні жалоби за 14-річним Денисом Антиповим, який вчора загинув у приміщенні електрощитової від ураження струму. Щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, повідомлення про смерть дитини надійшло до поліцейських вчора о 18:10 від диспетчера чортківських рятувальників. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, всі інші служби, які відповідають за подібні ситуації. В Щитовій було виявлено мертвим жителя міста Чорткова, 8-класника. Значить, за попередньою версією слідства, смерть наступила внаслідок ураження його електричним струмом. Було з'ясовано, що група хлопчиків, школярів, 7-8 клас, гралася, значить, хованки. Вони забігли на територію, це практично в центрі міста Чорткова, територія колишньої хімчистки. І є будівля, яка належить місцевому РЕМу, Чортківському РЕМу. Значить, вони ховалися, забігли в цю будівлю, а один з хлопчиків, цей, власне, який загинув, заліз в саму електрощитову. Внаслідок чого сталося замикання, і він загинув на місці події, оскільки там була висока напруга. Зі слів хлопчиків, двері були відчинені, хоча самі працівники стверджують, що раніше на цих дверях була колодка, власне, куди вона поділася, чому були відчинені двері і як сталася трагедія, з'ясують слідчі. Будівля колишньої хімчистки, у якій загинув хлопчик, знаходиться на вулиці Шопена 1А, каже міський голова Чорткова Володимир Шматько, який вчора був на місці події разом з поліцейськими. Це будівля, мурована цегла будівля, яка має там двері. Ці двері дерев'яні, там було щось не настільки міцно там закриті. Ну, ми потім поліція там буде встановлювати ці всі подробиці. Відкрив, зайшов всередину, а всередині так по правій стороні так чотири чи три металевих шафи підряд. Тобто, куди заходить ця напруга, і 10 тисяч вольт і зменшується до 380, і там роздається вже по лініях, так далі. Він туди зайшов і він заліз в саму останню крайню металеву шафу, там, де заходить 10 тисяч вольт, і на ті алюмінієві клеми він на них руками зловився, і в результаті воно загорілося. Йому спалило руку по лікуть, там правої руки, здається, взагалі немає, ну, просто згоріла повністю. І там він загинув. Потім вже, коли прибули рятівники, потушили водою то тіло, вже підімкнули за енергію, так далі. Швидко відбувалося все. І, ну, там, щоб врятуватися, йому шансів не було ніяк, тому що він прямо заліз у металеву шафу. Я так підозрюю, так чисто по лозіці, що на території я там бачив, я так думаю, що він не зорієнтувався, що це трансформаторна підстанція діюча. Просто вона там не обштукатурена, територія закинута. На місці події у Чорткові зараз працюють наші журналісти. Більше ми розповімо о 17-й годині. Ключі від 29 автомобілів первинної медичної допомоги вручили працівникам 19 нових амбулаторій Тернопільщини і 10 реконструйованих амбулаторій. За словами директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимира Богайчука, на закупівлю цих автомобілів із державного бюджету виділили 12,5 мільйонів гривень. Зараз, каже Володимир Богайчук, триває процедура встановлення автомобілів на облік. Ми зараз збираємо всіх, хто причетний до цього дійства. Значить, обов'язково потрібно доручення. Далі передається відповідний пакет документів від управління охорони здоров'я, тому що є сьогодні розпорядження голови адміністрації щодо розподілу цих автомобілів. Далі ми даємо відповідні документи, що ми їх закупили. Далі сторона, яка безпосередньо вже надала нам ці, вони також дають відповідний пакет документів. І далі вже машини завтра, я думаю, чи завтра, чи післязавтра вони вже будуть мати можливість зареєструватися. У нас відповідні були вимоги Міністерства охорони здоров'я. Це мав бути автомобіль з високим клієрансом. Він мав бути повнопривідним, але нам не вистачило коштів на повний привід, і тому ми закупили, ми деякі вимоги не витримали, тому що з повним приводом коштував автомобіль більше як 500 тисяч гривень. А сьогодні в нас є обмеження не більше як 500 тисяч гривень на саме на такі автомобілі. Тому я думаю, достатньо це автомобіль, який має відповідні вимоги для того, щоб сімейний лікар мав можливість надати якісні і мав бути доступна медична допомога всім сільській місцевості. Репортаж наших кореспондентів з місця події дивіться у випуску новин о 17-й годині, а також на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль.
Сьогодні набув чинності закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо посилення соціального захисту учасників боротьби за незалежність України у 20 столітті. Особи, які брали участь у всіх формах збройної боротьби за незалежність України у 20 столітті, у складі Української повстанської армії отамана Тараса Боровця, Бульби, Польська, Січ, Української народної революції, революційної армії, збройних підрозділів, організації українських націоналістів – визнані борцями за незалежність України у 20 столітті. Порядок надання статусу учасника бойових дій вказаним особам встановлюється Кабінетом міністрів України. Начальник управління соціальної політики Тернопільської міськради Володимир Сулема телефоном розповів, механізму виконання закону немає. Закон то є, але механізму його виконання немає. Тобто нема хто буде посвідчення, хто буде цей статус встановлювати ветерана УНУПА. Тобто яким чином має бути механізм, має бути, хто має виписувати посвідчення, на основі яких документів. Мають бути передбачені кошти в бюджеті на виконання цього закону, в державному бюджеті. Кошти не передбачені. Тобто механізму, тобто цей закон більше носить такий декларативний характер. Тобто він є, право є, але механізм його реалізації по суті, на сьогодні немає. За словами Володимира Сулеми, у Тернополі 44 особи, які брали участь у всіх формах збройної боротьби за незалежність України у 20 столітті. Для них діють соціальні програми «Турбота», щомісячна виплата по 500 гривень з міського бюджету і 50% відшкодування пільг на оплату житлово-комунальних послуг з міського бюджету. До сьогодні вони не мали статусу ветеранів та відповідної державної підтримки. Зараз наші журналісти спілкуються про це з учасником Служби безпеки при УПА Михайлом Баканчуком. І сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді триває судове засідання у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Розпочалося воно об 11-й годині, тоді почали викликати свідків, сьогодні їх допитують. Попереднє судове засідання відбулося 5 березня цього року. На ньому заслухали трьох осіб – працівників охорони нічного клубу «Алюр» і адміністратора закладу. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендиху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Стаття 296 – хуліганство, скоєне групою осіб. І також стаття 121 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті Кримінального кодексу України – 129-ту – погроза вбивством, 296-та – хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї і 263-та – носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 9 свідків, ще 7 не з'являються на засідання. Більше про це дивіться о 17-й годині на нашій сторінці у Фейсбук. 25-річна дівчина, яку вчора у Чорткові збив автомобіль, зараз знаходиться у Чортківській районній лікарні на стаціонарному лікуванні. Стан її задовільний, каже головний лікар Роман Чортківський. Із закритою травмою живота та забоєм поперекового відділу хребта до Чортківської районної лікарні доставили дівчину після того, як на неї наїхав автомобіль. Сталося це вчора о 21:20. Про це нам сьогодні вранці повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменюк. І у Тернополі стартував фестиваль нестандартних та дієвих ідей навчання англійської мови у сучасній українській школі. В освітньому заході беруть участь близько 300 вчителів та викладачів англійської мови закладів загальної середньої освіти, професійно-технічних навчальних закладів та коледжів області. Протягом 4 годин в актовому залі Національного педуніверситету вчителів навчають нових методик викладання англійської мови. У Тернополі цей фестиваль вдруге організовує представництво британського видавництва «Персон» в Україні та Міжнародний освітньо-методичний центр «Дінтернал Едюкейшн», повідомила представник цього центру Світлана Малетич. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. Також наші новини переглядаєте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому каналі у YouTube і також на нашому сайті. До зустрічі!